Улюблені сестри і брати, до нашої загальної уваги Свята Євангелія. Зокрема, з Євангелії від Святого Матвія, 6 розділу, із 13 вірша. «І не веди нас у випробовування, але визволи нас від лукавого». Сідайте, будь ласка. Улюблена церква, шосте благання Господньої молитви містить у собі вельми велику трудність до розуміння. Як може святий, праведний, люблячий Бог вводити людей у спокусу? Адже в первісному тексті сказано: «І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого». Що це означає? Що Бог людину вводить у спокусу, а ми благаємо: «Господи, не введи нас у спокусу». Розв'язати і погодити цю трудність догматичного характеру з однозначним текстом Господньої молитви, однозначно переданим євангелистами Матвієм і Лукою, намагалися багато екзегетів, теологів, вчителів ще первісної церкви. Звертаємо увагу, Тертуліан ще в другому столітті, видатний діяч церкви, християнської церкви, зокрема на теренах Північної Африки, яка входила в той час до складу Римської імперії, і там християнство було дуже поширено, в Картагені, він у своїх поясненнях до Господньої молитви робив таке зауваження: «Хай же небо оберігає нас від думки, що Господь може вводити нас у спокусу». Подібної думки, але ще раніше, був і апостол Яків. Зокрема, у першому розділі, вірші 12-17, він сказав такі слова: «Блаженна та людина, яка перетриває пробу, бо вона, як буде випробувана, одержить вінець нагороди, який Бог приготовив для тих, хто любить Його». Ніхто, хто спокушається, хай не каже: «Бог мене спокушає». Бо Бог не спокушається злом, і сам він нікого не спокушає. Кожен, хто спокушається, спокушається власною пожадливістю, яка його приваблює і зводить. Пожадливість, потім завагітнівши, породжує гріх, а гріх здійснений породжує смерть. Не вводьте, брати мої любі, самі себе в оману. Тобто, дехто може подумати, якщо Бог вводить людину у спокусу, а хто така людина? Вона не має сили чинити опір спокусі. І якщо вона спокушається, тоді вона знімає з себе всяку відповідальність. Таку саму думку, аналогічну із думкою апостола Якова, мали і вчителі
християнської церкви 3-4 перших століть. Наприклад, Оріген, Кирило Єрусалимський, Єронім, вони теж дотримувалися думки, Бог людину не може спокушати. Якщо це так, то як нам розібратися з цим питанням, коли ми читаємо «І не веди нас у спокусу»? Дуже важке питання. І шукати якісь відповіді на це питання не менш важко. Доречно зауважити, що ще Августин Блаженний і Кіприян, так вони говорили, що в церквах Олександрійській, Картагенській, проказуючи Господню молитву, не казали «не введи нас у спокусу», а просили «не дозволь нам увійти в спокусу, щоб обминути це місце». Є всі підстави, що із догматичного характеру, із логічного, найбільш вірогідним є така пропозиція, яка ще в 1901 році була запропонована екзегетом Гегелером, а потім пізніше вона була підтримана, ця теорія, Карміньяком. Це екзегети. У чому вона полягає? Вираз Господньої молитви, слова «і не веди нас в спокусу» – це 100% семітський вислів. І з великої пошани до цього на грецьку мову було перекладено слово в слово. І воно докорінно міняє, а цей переклад був продубльований іншими мовами. Це ідіоматична властивість єврейської мови, правильніше, арамейської. Для того, щоб було краще зрозуміліше, можна навести такий приклад. В українській мові, я сподіваюся, всі ми це чули, є такий вираз. Я обіцяю, що я буду за тебе пам'ятати завжди там, де я не буду. І якщо цей вираз перекласти, скажімо, навіть на англійську мову, то в результаті виникне нонсенс. Чому? Бо виглядає, людина дає обіцянку обіцяти про якусь конкретну особу там, де її не буде. Логічний висновок, що там, де вона буде, то вона не буде пам'ятати. Так ось, і не веди нас в спокусу, це передає коректні слова, але не зміст. Але зміст правильно, що це означає, веди нас так, щоб ми не увійшли в спокусу. Ось що треба розуміти. Коли ми читаємо «і не веди нас в спокусу», то правильний переклад, розуміння «веди нас так, щоб ми не увійшли в спокусу». І на підтвердження цього Христос до своїх учнів каже «чого спите? Вставайте і моліться, щоб не увійти в спокусу». Лука 22:46. Далі, у саду, перед своїми страстями, Христос каже, отже, і однієї години ви не спромоглися чуватися зі мною. Чувайте і моліться, щоб не увійти в спокусу. Дух бобадьорий,
тіло немічне. Матвія 26, 40, 41. Апостоли вже на собі почали відчувати вплив спокуси. Вони вже могли піддатися, але завдяки Господній молитві вони не увійшли у спокусу, тобто не погодилися, не вподобали її. Ще в вечірнику Христос говорив: «Усі ви зневіритеся у мені ночі цієї». Матвія 26:31. І на підтвердження, під час таємної вечері, коли Христос молиться, як Він молиться? Він молиться за учнів. Він каже: «Отче святий, збережи тих, яких ти мені передав. Я, бувши з ними у світі, беріг їх у твоє ім'я. Я уже не у світі, а вони у світі, і я йду до тебе. Слово твоє я передав їм, тож не зненавидів їх світ. Не молю тебе, щоб ти забрав їх зо світу, але щоб зберіг від лихого». Івана 17, 11, 16. Отже, наш Господь і Бог наш Ісус Христос, перебуваючи серед людей, бувши як людина, Він знав, що таке означає спокуса. Від спокуси людина нікуди не може утекти, тому що ми, весь рід людський, перебуваємо в гріховному оточенні, у матеріальному вимірі, який є по відношенню до нашої духовної сутності антагоністом. І ми за своїм вибором опинилися серед спокус. Але ми вправі просити Бога, щоб Бог дав нам, давав завжди сили, щоб не увійти в спокусу. Увійти в спокусу – це означає погодитися з нею. Вона може сподобатися нам. Ми можемо поділяти її. І тим більше, як я попередньо зазначив, коли придумувати собі пояснення, що нас Бог спокушає, а ми не маємо сили протистояти спокусі. І коли ми входимо в спокусу, то ми не відповідаємо. Ми такі немічні і знімаємо із себе всяку відповідальність. Це хай Господь нас, так і хочеться повторити слова Тертуліана, хай Господь нас береже від такої думки, що Бог може людину спокушати. Є випробовування, ви чули, як сказано апостолом Яковом. Блажена та людина, яка перетриває пробу, бо вона, бувши випробувана, одержить вінець життя. Тобто є випробування. Адже бути праведним, коли немає спокус, випробувань, дуже легко. А яка тоді була б заслуга людині? От все ідеально, людина запрограмована, вона не може використовувати потенційну свободу, одержану від Творця, свідомо. А тут суть полягає в чому? Ми, одержавши природню потенційну свободу, маємо право її використовувати. А як ми можемо її використати, оцю свободу? На добре чи погане? Потребуємо перевірки. В яких? В екстремальних обставинах. Так це не Бог спокушає оточення,
А ми погодилися в цьому оточенні себе проявляти. І на кожному кроці. Більше того, є спокуса не лише зовнішня, то не лише внутрішня, не лише зовнішня, а й внутрішня. Адже як спокуса починається? У людській свідомості виникає уява, уявлення. Потім розмірковування. Ось щось людина уявила, якісь в силу певних амбіцій. І в її свідомості відбуваються певні асоціації. Вона починає уявляти. Міркування. Потім наступає рішення. А рішення здійснене. Гріх. Отже, а звершений гріх – то є смерть. То коли ми грішимо? Тоді, коли реальний факт звершений. Чи тоді, коли ми приймаємо рішення? Пам'ятаєте, що Христос сказав? Із серця бо походять лиші думки, вбивства, перелюби, розпуста, крадіжки, брехливі свідчення, блюзнірство. Матвія 15:19. Далі Христос сказав: ви чули, що було сказано? Не чини перелюбу. А я вам кажу, хто подивився на жінку із хтивістю, звершив перелюб у серці своєму. Тобто наголос робиться на тонкому рівні. Те, що людина думає, реальний гріховний видимий вчинок – це є продукт конкретно прийнятого рішення у внутрішньому стані, на тонкому рівні. Отже, із серця це все походить. Улюблені сестри і брати, ми завжди повинні пам'ятати, які спокуси переносив Ісус Христос. У Матвія, 4 розділ із 1 по 11 вірш, розкривається ціла панорама, як спокусник спокушає Ісуса Христа в тілі людському. Ми сприймаємо те, що церква сприйняла. З Ісусом Христом ніхто не був присутній під час Його спокус. Але Він є Бог, Він є правдивий Бог. І Він довів до відома людей, як ці спокуси відбувались. Отже, на початку спокушається тіло, саме примітивне. Навіщо? І спокусник підходить, як правило, завжди до людини, ну, не як ворог, на перший погляд. Він під виглядом доброзичливця, ну, навіщо тобі страждати від голоду? Ну, ти ж можеш оце каміння перетворити в хліб. Насить своє тіло. Ну, навіщо тобі страждати? Ми часто у своєму житті можемо чути теж подібні поради від тих чи інших людей. Далі спокуса розголосу, слави. Ось візьми звідси. Опустися додолу. Ти ж пам'ятаєш, як про тебе написано? Що накаже ангелам тебе підхопити, щоб бува, ти ногою не спітнувся об камінь. А як? Якби це відбулося? Яка це слава? А є люди падки до цього, що заради слави, розголосу, вони готові на все. Навіть можуть прийти і в церкву, і коли їм самі такі люди, вони готові платити будь-які гроші.
коли їм дають можливість почути про себе, що вони вже не такі-то зіпсовані. Але не заради того, щоб виправитись, докорінно перемінити свою сутність, а заради того, щоб про них так думали. І нарешті, жадоба влади. Конкретно, поклонися мені, і все це я тобі віддам. Яке значення має, чи хтось любить людину, яка має владу? Уже її не цікавить. Хай бояться, чи люблять, це вже не має значення ніякого. Влада. І багато і в теперішній час людей в своїй жадобі до влади готові на все. Я вибачаюся, улюблена церква, за такий приклад, але штрих із життя. Мені доводилося чути, от два в одній структурі, дві особи працюють, мають ту саму освіту, один керівник, а другий підлеглий. І що характерно, підлеглий має вищий рівень інтелекту. А керівник менш інтелектуальний, він це відчуває, і він збиткується, принижує його гідність. А так все трапило, що в цю структуру прийшов вищий керівник. І він зразу зорієнтувався. І він от тут звернемо увагу. І ми проаналізуємо, як у житті буває. Підходить до цього підлеглого. Миколо, ти хочеш керувати Василем? А Василь його керівник. І в нього зразу асоціації відбуваються. Які? Він зразу миттєво проноситься за всі збиткування. Він його за нінащо вважав. От каже, завтра ти вже будеш керувати. Тільки для цього треба зробити то-то-то. І от для психологів матеріал. У Миколи кулаки стискаються і каже, хочу. Ось так улюблена церква. Це людина. І він приходить до висновку. Ну, нарешті. Він не сказав, що ні. Це огидно для мене. Я не хочу зводити рахунки. Влада. Бодай на нижчому щаблі, але влада над іншим. Ми всі зазнаємо спокуси. Якої? Давайте не будемо говорити спокуса, а будемо говорити випробовування. Але пам'ятаймо і такі слова. Вірний Бог, він не попустить, щоб ви спокушалися понад ваші сили. Але в спокусах дасть змогу, щоб ви могли знести. Перше до Коринтян 10:13. Улюблені сестри, улюблені брати, усі присутні тут на цьому місці, ми повинні пам'ятати, що за кожною спокусою є дирижер, інша сила. І кожна спокуса асоціюється саме з цією силою. Отже, коли людина спокушається, то вона знаходиться у владі тої сили. І чому до цих слів Господь додає, але визволи нас від лукавого. І хай Господь, будемо просити цього, завжди нам дає таку спроможність і загострює нашу пам'ять, що в будь-яких випробуваннях ми не забували, перш за все, звернутися з благаннями до нашого Господа і Бога нашого, до нашого Батька Небесного, щоб Він дав нам сили визначити, що то є собою ця спокуса, якою вона є небезпечна, і щоб Він нас застеріг ще на відстані, щоб не допустив, щоб ми увійшли в цю спокусу.
Дуже вдалим є старофранцузький переклад, який буквально перекладається так. І не дай нам упасти в спокусах. Щастя і слава нашому Богу, Богу Батьку, Сину і Духу Святому. Амінь.